Наразі розкажемо, як голосували українці в регіонах та як рахували там голоси. На позачергових виборах до парламенту голосувало вдвічі менше жителів Криму, ніж на виборах президента. Більш як 3 тисячі людей. На цій дільниці у Каланчаку, найближчому до пункту пропуску на межі з півостровом, виборців кримчан цього разу 16. Їх свідомих і сміливих члени комісії вітають хендмейд-сувенірами. Знак подяки за те, що вони проявили свою активну громадянську позицію. Три кримінальні провадження про порушення відкрили на Вінниччині. Загалом правоохоронці отримали понад 60 звернень. На час підрахунку голосів з'явилася інформація про захоплення 2 ОВК невідомими у масках. Але у Нацполіції це спростували. Дійсно, є владижені люди, які приїхали, їх там кілька десятків цих осіб. Вони нічого не вчиняють, жодних протиправних дій, тому у нас підстав їх затримувати чи заважати їм пересуватися ми не маємо, але достатньо є там поліції. Попри майже 3 сотні повідомлень про порушення, Дніпропетровщина проголосувала переважно спокійно. Одещина, Херсонщина і Харківщина відзначилися повідомленнями про мінування дільниць. А під час підрахунку голосів на 2 дільницях Одеси зникло світло. Рахувати при ліхтарях довелось і на Львівщині. Там у кількох селах електрика зникла через негоду. Так само світло довелося шукати і для 3 великих дільниць на Франківщині. Ми зв'язалися з кураторами, які відповідають за ті дільниці. Пообіцяли за 2 години світло включити. Зараз ми забезпечуємо їх фонариками, щоб вони заспокоїли людей, щоб вони могли продовжити подальшу роботу. У Запоріжжі під час підрахунку голосів на одній із дільниць у Хортицькому районі люди несподівано відчули нестерпний їдкий сморід. Відбулося газове задимлення, вони почули різкий стук приблизно 2 рази. І відповідно після цього відчули різкий запах газу. Було прийнято рішення покинути приміщення. На виклик ошелешених членів комісії, які вибігли зі спортзали у коридор, залишивши документи та бюлетені під наглядом поліцейських, примчала представниця окружкому та щойно зайшла, зомліла. Я зайшла туди, щоб уточнити, що случилось. Я потеряла сознання і приїхала скоро. Підрахунок продовжили у вестибюлі. Підозрюваних 3 чоловіків, які розпилили їдку речовину з балончика у відкрите вікно дільниці, затримали. Закарпаття відзначилося традиційно низькою явкою. На загал підрахунок голосів йде повільніше, аніж на президентських виборах. Марина Мазурак, факти ICTV.